Так, після ДЕСу логічно розглянути сучасні блокові шифри, побудовані на основі схеми Фейстеля або її модифікації, або взагалі чогось зовсім іншого. Ось, я сподіваюся зараз встигнути розглянути їх 5. Ось їх перелік перед нами. Рома? Ось, почнемо з того, що для нас найголовне, це шифр ГОСТ. Це шифр, це стандарт шифрування Радянського Союзу. Він був прийнятий, розроблений у 70-80-ті роки, ніхто не знає насправді, окрім, можливо, Михайла Миколаєвича. Ось, ну, він приймав деяку участь там. Опублікований як відкритий стандарт, він був у 89-му році, а потім Радянський Союз перестав бути Радянським Союзом, так? І ГОСТ перетворився на міждержавний стандарт шифрування країн пост-СРСР. Тобто, зокрема, і в Російській Федерації, і в Україні, і в Білорусі, і в цих Середній Азії і прочих, це був стандарт шифрування із статусом трошки вище за національний. Ось. За ті 25 років, що він був відомий, наразі не знайдено жодної практичної атаки на цей шифр. Ось. Але він, як і ДЕС, вже має... Ага, так, сюди не можна. Так, він має певну кількість недоліків у будові. Ну, наразі це вважається недоліком, а коли його розробляли, воно таким не вважалось, так? Ось, тим не менш, хоча як національні стандарти шифрування його вже замінили майже в усіх країнах, ну, окрім Середньої Азії, знов-таки, так? Ось, і в Білорусі, і в Росії, і в Україні прийняті нові національні стандарти шифрування. Але в російський стандарт старий ГОСТ включено під його історичною назвою «Магма» для зворотної сумісності. Тобто новий стандарт там зовсім інший, ми його розглянемо. А старий, ну, от він включено, от, він залишається стандартом, так? В Україні також старий стандарт існує, його гармонізували от, під назвою ДСТУ ГОСТ. Ось, гармонізація відбувалась дуже складним чином, всім розіслали нові титульні листи і сказали не клеїти поверх старих. Тобто в тексті стандарту не було жодної зміни. Ось. Тобто в нас наразі існує два національних стандарти шифрування, і знов таки це для зворотної сумісності, тому що за ці роки, що його використовували, дуже багато апаратних програмних і апаратно-програмних рішень, побудованих на ГОСТі. Так, знову опис. ГОСТ – це шифр, що приймає на вхід 64 біті даних, але має довжину ключа 256 бітів. І має цілих 32 раунди шифрування. На відміну від ДЕС, якому їх було всього 16. ГОСТ побудовано як класична схема Фейстеля без жодної модифікації. Тобто без всяких там початкових, фінальних перестановок, без там врізок чи ще щось. Ось. Так, ну це все. Рома, давай наступне. Ось. Ну я буду поясняти це на картинках, так? Оце один раунд ГОСТ. Так. Значить, що відбувається? Треба було вказівку взяти. На початку йдеться додавання із раундовим ключем. Раундовий ключ також 32 біти. Але додавання не XOR, а... Та ні. Треба, щоб картинка була у кадрі. Ось, додавання відбувається за операцією додавання за модулом 2 в 32. Тобто ми двійкові вектори трактуємо як цілі числа у двійковому записі, додаємо їх один до одного, і оце результат – це також 32-бітний вектор. Ось, чому саме так? Це дуже нелінійна операція по бітах. Ну, самий старший біт – це буде функція степені 64 від вхідних аргументів. Ось. Але ця операція ефективно реалізується на обчислюваних архітектурах. У вас у кожному процесорі є інструкція додати два регістри. Два 32-бітних регістри, два 16-бітних регістри і так далі. Так? Тобто реалізація цієї операції, вона не вимагає якихось ускладнень. Вона проста в реалізації. І дуже складна з точки зору криптографії. Далі, наш 32-бітний вектор розбивається на 8 частин по 4 біти.
І кожна частина замінюється своїм власним блоком підстановки. Ось вони пронумеровані від 0 до 7. Відмінністю ГОСТа є те, що блоки підстановок у стандарті не описано. Зазначено, що ці блоки постачає спеціальний уповноважений орган. Ну, всі знаємо ці три літери, які... Це страшне KGB. Ось. І це насправді, ну, вже за роки незалежності, це викликало певний сумнів, тому що без наявних S-блоків, а S-блоки — це, ну, ядро алгоритму шифрування такого типу, ось, ми не можемо нічого сказати про стійкість. Ось. І, можливо, існують такі S-блоки, чи ви їх підставляєте і можете розшифровувати це простіше, аніж просто брутфорсом ключа. Ось. Хоча декілька років тому я з одним дипломником, ну, ми це балувались, так? Ми взяли і просто поміняли всі S-блоки на тотожні функції та константні нулі. Ну, що як, так? І все одно ми там зламали щось 50 бітів з 256. Тобто 32 раунди додавання XOR це вже якийсь рівень надійності, з блоками це ще краще виявляється. Ось. Значить, після S-блоків виконується дуже просте лінійне перетворення. Блок зсувається циклічно на 11 бітів вліво. Так? Ось. Тобто, якщо в Одесі там була, ну, складна бітова перестановка, то тут дуже проста операція. І це задля певного балансу між апаратними і програмними реалізаціями. Ця операція ефективно реалізується і там, ось. Але вона має більш поганий лавинний ефект. Тобто у вас розповсюдження помилок буде повільнішим, ніж у DES, скажімо. Так? Так, ну, власне, і все. Оце весь ГОСТ. Ну і так тут 32 раунди. Ось такого ось. Наприкінці ще один своп, ну, класична схема Фейстеля. Все. Значить, вся надійність ГОСТу, вона ховається от у цьому додаванні із ключа. Складна операція замішування ключів вхідних даних, бітів вхідних даних та бітів ключа. Ось. Ну і у невідомих S-блоках. Значить, S-блоки розглядаються як окремий ключ, він так і зветься, довготерміновий ключ. Ось. Ну і якщо рахувати можливу кількість S-блоків як окремий масив ключа, то там довжина ключового простору у ГОСТа щось 670 бітів, здається. Ну, тобто це дуже велике число. Ось. Але насправді, ну, особисто моя думка, що це все нікому не потрібно, тому що існує атака. Якщо зловмисник може фіксувати значення ключа шифрування К, то він за 2 в 32 операції знайде всі S-блоки. Атака Саарінена на 2001 рік, здається. Ось. Тобто, там просто ключі фіксуються нулями кашки. От. І підганяються такі відкриті дані, щоб одержати на виході після шифрування саме значення конкретного S-блоку на такому вході. Ну і просто перебираються всі можливі входи і перебираються всі можливі виходи кожного S-блоку. Ось. Так. Ну і відповідно у нас стандарт не змінювали, але, скажімо, для потреб національної системи електронного цифрового підпису там S-блоки зафіксовані. Є 14 можливих наборів S-блоків, які можна використовувати. 10, так. Ось, в Росії новий стандарт просто зафіксував одну таблицю S-блоків і все. Це також там з довгої історії ця таблиця. Ось, так, Рома, наступне. Щодо ключового розкладу. Дуже проста схема ключового розкладу у ГОСТа. Ваш ключ 256 бітів розбивається на 8 частин по 32 біти кожна. Це 8 незалежних шматочків. І ці шматочки є раундовими ключами. Перші 8 раундів від К1 до К8, другі 8 раундів від К1 до К8, треті 8 раундів від К1 до К8, четверті від К8 до К1. Тобто останні 8 раундів мають зворотній порядок цих раундових ключів. Чому це зроблено? Тому що якщо так не зробити, а використовувати від К1 до К8, то фактично є слайд-атака, коли ми можемо замість 32 раундів ГОСТу ламати лише 8. А все інше буде за самоподібністю якось коригуватися.
Ось, якщо змінити цей порядок, то ця самоподібність зникає. Ну і знов таки ГОС залишається недійним наразі. Ось. Ну для розшифрування ця послідовність в зворотньому порядку. Тобто тут нічого складного. Да? Так. Ну, ще раз, ГОСТ ви повинні знати. Ось, тому зверніть увагу на цей алгоритм. Рома. Так, недоліки. Ну, взагалі недоліки, так? Значить, головним недоліком ГОСТу з точки зору сучасної криптологічної науки є те, що відомі методи криптоаналізу, відомі методи доведення, формального доведення стійкості криптографічних алгоритмів, вони до ГОСТу майже не застосовані. Чому? Тому що додавання за модулем 2.32. Це операція, яка просто всі існуючі теоретичні побудови, ну, заперечує, так скажімо. Так? Ось. Ну і відповідно є певні оцінки практичної стійкості, є певні ідеї, ну, скажімо, спростимо шифр ГОСТ, замінимо додавання за модулем 2.32 на XOR, подивимось, що вийде. Але проблема в тому, що це буде не спрощений ГОСТ, а зовсім інший шифр. І як його стійкість до оригінального ГОСТу відноситься, ніхто не знає. Ось. Знов таки, це з блоками, ну я вже казав, так? Існує побоювання, що є якісь певні класи з блоків, що той, хто знає ці слабкості, може їх використати для зламу цього алгоритму. Ось. В опублікованих джерелах я не бачив, здається, жодного сценарію, який би це використовував. Ось. Але побоювання є. І наразі просто намагаються ці S-блоки фіксувати якимось певним значенням. Значить, знов таки, 64 біти – це мало, але для потреб легкої криптографії ГОСТ залишається дуже ефективним алгоритмом. І більш того, його навіть 3 роки тому намагались включити у міжнародний стандарт по легкій криптографії, але не включили. Ось. Там, знов таки, детективна історія. Ось. Як його включали, не включали. Ну, але все одно, з точки зору реалізації в апаратних архітектурах, це дуже ефективний алгоритм, тому що і додавання там існує на рівні інструкції процесору, і циклічний SOC – це проста операція, і S-блоки маленькі. Ну, 4 біта – це 16 тетрад, тобто 8 байтів. 8 на 8 – 64 байти достатньо, щоб зберігати всю таблицю. Таку кількість пам'яті собі можна дозволити навіть на смарт-карці з 4 кілобайтами на борту. Ось. Лавинні ефекти, знов таки, у ГОСТа вони суттєво менші за ДЕС. Якщо у ДЕСі повний лавинний ефект, тобто вплив зміни одного біта на всі біти виходу, досягається, здається, за 4 раунди, то у ГОСТі за 6. Ось. Ну, але, знову, в ДЕСі 16 раундів, а в ГОСТі 32. Тому можна вважати це таким собі недоліком. Ось. А ось схема вироблення раундових ключів, яка дуже проста, вона примітивна. От вона наразі вважається поганою, тому що ну, за цю простоту можна побудувати багато різних сценаріїв атак, які були розроблені останні 15 років. Тобто ті самі слайд-атаки – це атаки на пов'язаних ключах, коли ви не знаєте ключа шифрування, але знаєте, що ось ці два шифротекста одержані на ключах, які відрізняються у певних бітах. Знов таки, історія з протоколом WEP1, який ключі генерував шляхом додавання одинички до попереднього значення ключа. Відповідно, зміни в цих ключах відомі. Ось. Ну і це приводило до певних... Ну, власне, його поламали. Ось. У WEP2 вже поміняли цю схему, і там зовсім інакше. Ням. Осягли всі велич національного стандарту шифрування? Рома? Там же ще є режим з гамою. Та до режимів ми дійдемо наступного тижня. Тут. Так, наступний шифр, ідея. Рома. Насправді це абревіатура, міжнародний стандарт шифрування. Це алгоритм, який був запропонований як кандидат на заміну ДЕС, але автори його запатентували, тому він виключився із переліку кандидатів на заміну ДЕС.
Ну, національні стандарти не можуть бути запатентованими алгоритмами. Ось. Навіть якщо патент відкритий і дозволяє там, будь-яке використання даного алгоритму. Ось. Так. Значить, чому я наголошую на цьому алгоритмі? Ну, окрім того, що це один з основних алгоритмів у PGP, довгий час був. Значить, це алгоритм, який побудований на зовсім іншій ідеології, аніж DES, як його попередник, чи AES, як його наступник. Так. Там 64 біти блок, довжина ключа 128 бітів, 16 раундів шифрування. Окрема схема блокового шифрування, це наступний слайд буде. Ось. І надійність цього алгоритму залежить не від S-блоків, не від лінійних перемішувань. Автори взагалі відмовились від цього. Надійність залежить від перемішування алгебраїчних операцій. І таких операцій використовується три. Це XOR, це додавання за модулем 2 в 16 і множення за модулем 2 в 16 плюс 1. Значить, 2 в 16 плюс 1 – це просте число. Відповідно, там у кожного елементу, окрім нуля, є обернений, можна множити і ділити фактично, так? А вектор 0, він буде трактуватись не як 0, а як число 2 в 16. І там, відповідно, зворотній до нього також буде 2 в 16. Ось. Рома? Значить, схема Лая-Мессі, ну, у формальному визначенні, це схема шифрування, один раунд якої має ось таку форму. Тобто, ми знову ділимо блок на дві половини, але функція оброблює не одну половину, а їх XOR. А може там не XOR, а якась інша алгебрична операція, але для спрощення будемо казати, що XOR. Ось, потім результат нашої раундової функції додається до обох частин. Ось, відповідно, воно буде змінювати обидві частини блоку. Ось. Ще потрібно, щоб ось тут була певна лінійне перетворення, хоч якесь, щоб воно змінювало симетрію цього шифру. Бо якщо його немає, то ну, там дуже просто. Це побачите. Значить, якщо записати формульно один раунд схеми Лая-Мессі без сігми, то це буде x плюс fk від x плюс y, і y плюс fk від x плюс y. Ну і якщо це позначити як ab, то чому дорівнює сума a і b? Тобто x плюс f плюс y плюс f. f скорочується. І тадам, така раундова функція зберігає різницю між входами, ну, між частинами входу. Ось, і це дуже погана властивість, тому що вона дозволяє ефективно відрізнити таку схему шифрування від випадкової функції. А на цьому побудовані майже всі криптографічні атаки на блокові шифри. Ось. Тому ми включаємо сюди певне перетворення. Воно може бути на одній гілці, може бути на обох гілках, може перемішувати гілки між собою. Ну, от у останніх конструкціях на схемі LMS воно саме ось таке. Ось, в ідея трошки інше, зараз побачите. Ось, але ця сігма, вона порушує цю симетрію. І за декілька раундів воно вже не відловлюється. Да. Так, а ось, власне, раундове перетворення шифру ідея. Осягніть, так? І зрозумійте, чому цю частину лекції я розповідаю слайдами. Так? Значить, бачите, перший рядочок – це додавання із ключа. Причому додавання виконується двома різними способами. Так? У нас блок 64 біти, розбивається на 4 частини, по 16 біт кожна. Так? До кожної частини додається своя частина раундового ключа. У нас один раунд використовує 6 раундових ключів. Перші 4 ось там в першому рядку. Так? Потім частини ксоряться, це саме як було в схемі Лая-Мессі, так? І запускається ось на цей квадратик посередині, це раундове перетворення. І бачите, що воно знов таки. Це мікс операції, це суміш множень додавань та ксорів. Відповідно, відкатити в зворотній бік цю залежність дуже складно. Ось. Але там знов таки, не всі мікси однакові. У
попередній версії ідея була інша схема цього центрального квадратику, і вона виявилась із слабкістю. Тобто там знайшли такий спосіб якусь інформацію протягувати зі входу на вихід. Ось. А потім на виході воно також ксорить результат із половинами, але бачите, там входи поміняні. Тобто якщо в нас сума першого і третього йшла на перший вхід, то додається до нього другий вихід. Так? Ну це знов таки, щоб порушити симетрію. Ось так іде 16 раундів, на кожному раунді по 6 раундових ключів. Наприкінці використовується забілювання. Тобто воно ще додається, окремі 4 раундові ключі, щоб приховати результат, власне, перших 16 раундів. Ням? Ось. Так. Ну, власне, що ми маємо? Не дивлячись, таке, я дуже люблю шифр ідея, його і наразі використовують, але вже починають використовувати його нащадка, шифр ідея next. Він має трохи більшу довжину блока. Ось. Ідея, як і кожної революційної розробки, багато чого гарного і багато якихось недоліків виявилось. Тобто ці атаки типу зустріч посередині і інтегральні атаки, вони працюють на цьому шифрі, працюють добре. Ось. Це, це знижує його криптографічну недійність. Для ідея знайшли великі класи слабких ключів. Чому? Там є множення на ключ, це одна з основних операцій. Якщо в нашому ключі дуже багато нульових бітів, то це множення можна передбачити. Ось. То саме декілька класів таких слабких ключів знайшли. Ось. От бачите, там 2 в 64. Знов таки, потрапити у такий слабкий ключ, ймовірність дуже мала, оскільки всього ключів дав 128. Скажімо, той же гост, я про це не казав, але в гості є 2 в 128 слабких ключів. Дома доведіть чому. Але ймовірність в них потрапити дуже мала. Так? Ось. Але наявність їх — це погана для нас властивість. Ось. Далі. Шифр ідея — це перший шифр, який розроблювався. Тобто одним з критеріїв розробки була стійкість до диференціального криптоаналізу. Так? Тобто ми не просто накидали якихось елементів у надії, що воно захистить нас від цього. Ні, то саме було сформульовано, що шифр повинен бути побудований таким чином, щоб захищатись від такого ряду атак. Зокрема, від диференціального. І це перший шифр, що був розроблений саме з такої позиції. І вже після, через 10 років на конкурсі АЕС, вже всі шифри були розроблені із таких позицій. Тобто ми не просто обираємо якісь складні перетворення, ми їх одразу обираємо таким чином, щоб гарантувати стійкість від заданого ряду атак. От. Далі. Блоки в 64 біти — це слабо, але шифр ідея не можна масштабувати. Тобто, якби там не було множення, то масштабування було б дуже простим. Тому що, що додавання за модулем 2 в 16, що додавання за модулем 2 в 32, операція одна і та сама. Ми просто збільшуємо розмір блоку і все. А з множенням така фігура не проходить, тому що 2 в 16 плюс 1 – просте число, а 2 в 32 плюс 1, 2 в 64 плюс 1 – непрості. І воно втрачає властивість об'єктивності, так? Воно перестає розшифровуватись про це. Ось. І як окремий нюанс. Так, ідея був запатентований. Через це він не був у конкурсі АЕС. От. Патенти, ці первинні патенти, я дивився, здається, вони всі завершили роботу, їх термін стік ще у 2012 році останній, але їх ми могли подовжити, цієї інформації в мене нема. Хоча, здається, ті, хто ці патенти держав, тримав, вони зараз інші шифри просувають, а ідею віддали просто у вільне користування. Але треба бути обережним. Ідея, у PGP і прочих цих хакерських системах незалежної криптографії широко використовувалася. Так. Осягли? Наступний.
Так, Камелія. Це, ну, фактично національний стандарт Японії. Ось. В Японії нема поняття національного стандарту, але всі використовують Камелі, і всім там в програмі електронного урядування написано, що ось тільки Камелі ми можемо використовувати як блоковий шиф. Ось. Він розроблявся паралельно з конкурсом АЕС, здається, не приймав участь. Розробляли його там потужна бригада японських криптологів. Ось, ну, давай одразу. Значить, тут ми бачимо, що ну, блок 128 бітів. Так, це перший алгоритм, який має такий великий блок у нас. Довжини ключа 128 до 256 бітів. Ну і відповідна кількість раундів залежить від того, яка довжина ключа. Якщо у вас 128 бітів ключ, то буде 18 раундів. А якщо більше, то 24. Ось. Схема, це модифікована схема Фейстеля. Зараз картинку побачите, там існують ще певні врізки. Ось, але вони залишили її інволютивною з точністю до подачі ключів. Ось, ну і там далі якісь нюанси. Рома, наступний. Ось, ви бачите це? Це ще просто, повірте. Значить, що ми бачимо? Значить, йде забілювання, так? Бачите, там зверху XOR з ключем. Це забілювання вхідних даних. Потім йде 6 раундів схеми Фейстеля. Класична схема Фейстеля. Лише японці її в інший бік будують. Ну, ось, ну, в них свій погляд на усе, так? От, потім після 6 раундів йдуть ці функції FL і FL в мінус перший. Це спеціальні функції, які поставили туди, щоб вони протидіяли якимось атакам. Яким саме не зовсім зрозуміло, але Камелію без цих функцій якось ламають, а з цими функціями якось ні. Ось. Ну, так, потім ще 6 раундів, ще 6 раундів, це буде 18 раундів шифрування. Якщо 24, ну, ще один такий блок докидується, тобто ще 2 FL-ки і ще 6 раундів схеми Фейстеля. Ось. Да? Це ще просто. Рома? Оце раундова функція. Так. Насправді вона дуже проста, це схема складна. Що тут відбувається? На початку йде додавання із ключа. Додавання класичним ксором, без усіляких хетів. Потім, ну, там блок 8 байтів. Кожен байт замінюється своєю табличкою підстановки. Тут їх 4, але насправді це одна табличка. Просто у інших табличках входи циклічно зсуваються. Там або входи, або виходи. Тобто, якщо у вас програмна реалізація, багато пам'яті і ресурсів, можете зберігати всі 4. Якщо апаратно, можна зберігати одну, просто обчислення буде йти, ну, трошки довше. Ось, потім ось усе все це величезне лінійне перетворення. Фактично, це множення байтового вектору на матриці, що складається з нулів та одиниць. Тому що всі операції, що тут є, саме бачите, це просто XOR 2 байтів. Їх тут 1, 2, 3, 4, 5, 16, здається, так? 16 ксорів і перестановка, і все. Тобто, це операція, яка дуже ефективно реалізується, що апаратно, що програмно. Ось. Ну, там є певні застороги щодо використання 0-1 матриць. Це не найкраще, знов таки, лінійні перетворення, які наразі є. Але воно суттєво краще за перестановки бітів, суттєво краще взагалі за перестановки елементів. Ось. І, ну, знов таки, головна перевага – ефективна реалізація як в апаратних, так і в програмних рішеннях. Так, Рома. Оце як виглядає FL та FL мінус перші. Ось бачите, воно має структуру схеми Фейстеля, але такої малесенької. І використовує ксори, циклічні суви. Отам, де ось така конструкція, це логічне або, а там, де ось така, це логічне та. Тобто, виключно бітові операції та циклічні суви. Ось. Ну і криптоаналітика, воно дуже сильно портить все. Просто все. Ось. Так, а Рома? Ну, ось. Так от, наразі Камелія – це надійний, ефективний алгоритм. Не існує жодної атаки на повну версію. Існують атаки на або повну версію без FL, ну і вони такі, вони суто теоретичні. На практиці вони не застосовані. Або на версію з FL-ами, але зменшеною кількістю раундів. Ось. Ну і знов таки, включено в усі стандарти, включено в усі портфоліо, використовується японцями
Ось. Ну, якщо що, якщо вас АЕС чимось не задовольняє, беріть камелію. Вона приємна, щонайменше. Ня? Наступне. Так, Касумі. Значить, знов таки, є шифр Місті. Він був розроблений також японцями. Міцуру Мацуї. Так. Місті також був шифром, який розроблений із самого початку із вимогами стійкості до диференціального і лінійного криптоаналізу. Мацуї – це людина, яка вигадала лінійний криптоаналіз, тобто вона знала, як це робити. Так? Ось. Шифр Місті був у двох версіях – Місті 1 та Місті 2. Ось. Одну з тих версій, Місті 1, взяли європейці. ЄТСІ – це Європейський інститут стандартизації та технологій. Ось, і вони для мереж 3GPP побудували новий шифр, назвали його Касумі. Ну, Касумі – це з японської туман, Місті – це з англійської туман, ну, тому так і назвали. Так, вони його трошки допиляли. Значить, ой, камелія, ну, так. Це слайди у 3-й годині ночі. Ну. Так, значить, шифр Касумі. Блок 64 біти, ключ 128 бітів, і там всього лише 8 раундів шифрування. Але насправді там не 8 раундів, а 96. Ну, якщо подивитись. Зараз подивитись чому. Чому? Тому що він побудований на принципі каскадування. Ми беремо схему блокового шифрування, там всередині є перетворення раундове, так? І оце перетворення – це просто маленький шифр із своєї схеми блокового шифрування. Так, Рома, давай картинку. Ось, так от, в Касумі цей принцип використано двічі. Тобто, ось це, ну, то перші 5 раундів, які в мене влізли на слайд, так, їх там 8. А бачите, тут є функції FL, це ті самі FL, які були в Камелії. Ось. І функції FO, це раундові перетворення схеми фейстеля, зовнішнього каскаду. Сама функція FO, це 3 раунди так званої схеми Місті. Це аналог схеми фейстеля, який не зберігає властивість інволютивності, але він паралелізується при обчисленні. Тобто, якщо ви побачите, у вас перші 2 раунди можна обчислювати незалежно один від одного. Ось. А раундове перетворення середнього каскаду саме по собі є малесеньким блоковим шифром, 16-бітним. І тут Мацуї в оригіналі зробив дуже сміливий крок. Він розбив його на 2 нерівні частини. Тобто там 16 бітів діляться не на 8,8 на 2 байти, а на 9,7. Чому так? Ну тому що S-блоки, які там використовуються, S9 та S7, якщо розмір входу не парний, можна підігнати дуже хорошим. Ну, зокрема, з того, що ви знаєте, якщо у вас 9 бітів, то ви можете бенд-функції побудувати, так? А якщо 8, то не можете. Ось. Ну от Мацуї, власне, підігнав S-блоки, ЄТСІ, здається, щось змінило, але я не пам'ятаю точної різниці. Ось, ЄТСІ додало один раунд у внутрішній каскад, тобто у Мацуї було лише перші, ну, S9 і 7S9, у Касумі додали ще один раунд, щоб це було, ну, однаково, так? Щоб можна було ці 2 раунди. Ну, знов таки, що таке 3GPP? Так, це для апаратних реалізацій, в першу чергу. Там, чим однаковіше, тим менше коду на це затребується. Ось. Так, ну ось бачите, нема лінійних перетворень, тому що все зводиться до S-блоків певного розміру, які потрібно. Ось. Ну і 3 каскадна схема. Роб. Так, Касумі трошки поламали. Більш того, показали, що ось ці модифікації в Касумі, вони, ну, зменшили його стійкість по відношенню до шифру Місті, так, його батька. Ось, це дуже дивно, це якийсь профтик в тих, хто це розробляв. Але всі атаки, що існують, вони не застосовані до шифру Касумі у тому його виді, в якому він працює у 3GPP. Там блоковий шифр Касумі працює у режимі вироблення гамми. Ну, про це наступного тижня поговоримо. Ось. І фактично там ті модельні припущення, які стосуються атак, вони от в цьому режимі роботи вони не виконуються. Тому атаки є, але вони не застосовані.
таке часто буває. Ось. Ням? Так, добиваємо. Рома? Шифрсіт. Та давай одразу картинку. Значить, шифрсіт – це стандарт Південної Кореї, один з двох національних стандартів шифрування. Ось, це лише функція раундова, так? Бо, ну, він побудований на основі схеми Фестеля, класичної схеми Фестеля, без всяких модифікацій. І оце раундова функція цієї схеми Фестеля. Тобто сіт також має каскадну структуру. Але оця раундова функція, бачите, вона сама по собі має структуру схеми Фестеля. А за тим винятком, що в нас ось тут не ксори, а додавання за модулом 2 в 32. Ось, ксори використовуються лише на початку, щоб ключ додати і перемішати частини між собою. Так, що таке функція G? Значить, насправді все просто, ну воно, знову, воно страшно виглядає, але якщо відкрити специфікацію, там оце страшно виглядає, потім перетворюється у 4 передобчислені матриці, і для ефективної реалізації просто берете ці матриці, і їх там, і раундова функція, і 4 ксора з тих матриць, і все. А тут, ну, що насправді відбувається? Є два S-блоки, ці S-блоки побудовані як степеневі функції у скінченному полі. Це одна з конструкцій, що дає, ну, гарні за якістю криптографічні S-блоки. Ось, на вході 1 байт, на виходу з S-блоку 4. Тобто там S-блоки 8 у 32. Ось, ці 4 байти розбиваються по байтно, до них застосовуються певні маски, тобто ми виділяємо окремі біти, і вони ксоряться між собою у 1 байт. Ось, ну, таким хитрим дивним чином. Ням? Ну, сіт виглядає як дуже хороший алгоритм. Він має дуже ефективну програмну реалізацію. З апаратною трошки складніше, тому що S-блоки, ну, складні насправді. І додавання за модулем в великій кількості, ну, вже напряжно починає бути. Програмно дуже ефективно. Ось. І його включено до усіх відомих протоколів. Не знайдено жодної атаки взагалі. Ну, нормальної атаки, так? Ось. І можна користуватись, але практика показує, що він дуже поширений у Південній Кореї, а за межами Південної Кореї не дуже поширений. Взагалі не поширений, здається. Ось. Так. Так. Ну, у Кореї два стандарти, SID і ARIA. От вони на двох різних принципах побудовані. ARIA — це SP-мережа. SID — це схема Фестеля каскадна. Ну, от вони на рівних, здається. Ну, точної статистики немає, але використовується і те, і те. Так. На цьому...